26 мільйонів гривень витратять на реконструкцію лікарні у Володимирі. Фахівці вже презентували скориговану проектно-кошторисну документацію на проведення робіти з реставрації приймального відділення. Відповідно до проєкту, у медзакладі добудують заїзд до карети швидкої допомоги. Нове приймальне відділення матиме діагностичний, операційний та інтервенційний блоки. Окрім цього, його облаштують максимально інклюзивним, аби туди з легкістю могли потрапити люди з інвалідністю. На останній сесії міськради вже проголосували за виділення коштів. Роботи повинні закінчитися до кінця цього року.